У центральному матчі неділі чинний володар Національного баскетбольного кубка «Хімік» здобув важливу і важку перемогу над чемпіоном України «Дніпром». До матчу в місті Южне колектив з Дніпра програв лише раз. Але вирішальним поєдинком фіналу чотирьох Кубка України доведено, що для команди Дениса Журавльова немає суперника більш незручного, ніж «Хімік». Господарі сильно провели другу чверть, оформивши перед великою перервою перевагу в 6 очок. Дніпро як не намагався, але наздогнати суперника не зміг. 75-71. «Хімік» здобув вже другу перемогу в 2021 році. 45 очок на двох набрали легіонери Южненського клубу Таррел Нельсон і Льюіс Саліван. Зазначимо, що за гостей дебютував екс-розігрувач збірної України Юджин Джеттер. Основний гравець і лідер нашої команди на найуспішнішому турнірі в її історії Євробаскеті 2013, який, утім, особливо Дніпру не допоміг. У вівторок Дніпро намагатиметься реабілітуватись за поразку в Одесі, де зіграє проти місцевої команди. До речі, БК Одеса напередодні знову програла вдома, цього разу харківським «Соколам». Ігра дійсно вийшла дуже цікава, напружена. Дніпро – суперкоманда, об этом все знают, отличные игроки, и мы настраивались максимально, чтобы показать свой максимум в этой игре и одержать победу. Что-то получилось, что-то нет, но, как Льюис сказал, что я ребят предупредил, сказал, что эта игра будет на один подбор, на одно очко, на одну защиту, на один ничейный мяч. То есть и тот, кто возьмет этот один ничейный мяч, тот и победит. Так и получилось.